День добрий, з вами я, Юрій Леонов, і перший український блог про дезінфекцію. Сьогодні я хочу поговорити з вами про захист наших рук. Якими б не були прекрасними антисептичні засоби, як би ми їх не намагалися пом'якшити і все інше, але їх основне призначення – це знищення мікрофлори, яка у нас є на руках. І все-таки це знищення жорстке. І на нашій шкірі воно волінс-нолінс відображається. Для того, щоб наша шкіра не потерпала від дії антисептиків, у нас є професійні, ще раз підкреслюю це слово, я його кажу в своїх виступах доволі часто, професійні засоби для догляду за шкірою впродовж дня. Наприклад, коли у нас є обідня перерва або вільна годинка, ми прийшли в ординаторську, в сестринську, в свій кабінет. І там у нас є ось такий засіб для догляду за шкірою. Знову таки, він у нас є з дозатором. Цей дозатор може фіксуватися. Це у нас Лізодерм pH 5,5. Це професійний крем, який відповідає кислотності нашої шкіри. Тобто pH 5,5. Хочу звернути вашу увагу на його склад. Там зародки пшениці, етиловий спирт, все-все-все-все інше. Тут немає ліпідів, які можуть, жирів, які можуть створити захисну плівку і таким чином не дати нашим антисептикам потім виконати свою роботу. Ні. Це крем, який дозволяє нам дуже швидко всотуватися в шкіру. От ви бачите, у нього така приємна структура, легкий запах. Запах, причому, такий, знаєте, зникаючий. Він навіть... Його майже нема. От він легко наноситься. От зразу відчувається, що він не жирний, цей крем. Ми його нанесли. Руки одразу відчуваються, стали м'якими. І, знаєте, навіть таке відчуття, що вони мокрі. От якщо наносиш жирний крем, є відчуття того, що руки жирні такі. От вони хорошо, там, я не знаю, там Нівея захисний крем чи інші. Така от жирність відчувається. Тут зараз в мене йде відчуття, що руки в мене мокрі. І от вони просто в мене висихають, і от зараз от, запаху практично немає. Такі якісь трошечки щось такого трав'янистого, але ледь ловимого. Його майже немає. І от руки, от вони вже зараз практично сухі. Ми можемо взяти серветочку з вами. Отак от зараз проведемо такий тест. І на серветці не залишається. Якби був крем жирний, у нас би залишалися плямки жирові. А тут зараз, ви бачите, серветка. На серветці нічого немає. Все. Руки в мене сухі. Ніякого відчуття. Ні, вони пом'якшені, все, але вони вже... От ніби я їх вимив зараз водою. Вони в мене висохли. Ви ж бачите, ніякого таких от жирних плямок у нас на серветці немає. Це у нас, повторюся, крем Лізодерм pH 5,5 від компанії Blenidas, яка виробляється в місті Києві на зрошувальні, на замовлення ТОВ Лізоформ Медикал. Ну, це ви можете побачити. І ми з вами будемо розглядати цю лінійку в наступних програмах. Я вам хочу представити шведську лінійку засобів для гігієни і дезінфекції – це система Стерізол. Почнемо, так би мовити, з безпеки, з рук. Це крем. А в чому їх особливість? Якщо от зараз ми з вами дивимося на цей дозатор, він діє по принципу насоса. Я його натискаю, іде крем. Коли дозатор піднімається, він засмоктує в себе повітря для того, щоб створити тиск. Тут такого нема.
Вся система, можна бачити її, можете тут побачити, от вона тут натискається, вона йде тільки на випуск, як клапан в протигазі. Ми видихнули, і назад клапан забороняє вдих. Тобто ця система повністю стерильна. От шведи використовують це в усіх закладах охорони здоров'я, тому що вони за стерильність. Ми з вами розглянемо далі. В них є таке саме мило, такий саме антисептик. Ми на них подивимося потім. Зараз ми подивимося на крем. Ви бачите, тут система доволі проста. От вона отак от. Спеціальний диспенсер. Він дуже просто міняється. Бачите, відкрився. Тут щось схоже на такий от пакет, я не знаю, з кетчупом, з майонезом, який кріпиться. Ось такий пакетик, бачите? Це просто пакет, який ось сюди вставляється, тут фіксується. Він так само фіксується тут зверху. Ось тут зверху от він так от зафіксований. Бачите? Все просто. І отак от зверху так само фіксується кришечка. Ми закрили. Клац. І в нас готовий крем. І отак от можемо натискати ліктем, можемо рукою. От зараз я вам продемонструю. І в нас іде крем. Бачите, знов таки ж крем. От дуже схожий чимось на цей. Тому що абсолютно без запаху. Немає відчуття жирності. Запаху немає практично ніякого. Крем дуже легкий. Ми нанесли знов таки. Немає відчуття крему. Є відчуття, що я от зараз потримав руки під струменем води. От ми знову його гарно втерли. Все розтерли. Ніякого запаху. Так мовити, природний запах моїх рук. Запах чистоти. І знову, от давайте на серветочку. Бачите, слідів жирності немає. Так що, я вам дуже прошу не забувати в своїй практиці про захист рук. І захист цей повинен бути професійним. Гарного вам дня!